Вітаю, друзі! Путін може мобілізувати 200 тисяч солдатів після президентських виборів в РФ, ну і піти в новий такий широкомасштабний наступ на Україну, який розпочнеться навесні 2024 року. Таку заяву зробила газета The Telegraph. Але, як зазначає видання, є дві проблеми, через які Росія навряд чи зможе здійснити такий план. І перше – це моральний недолік військ. Звичайно, авторитарна країна, вона може мобілізувати 200 тисяч військових, але моральний дух їх буде дуже низький. А також така мобілізація потребує великих економічних затрат. Адже наразі російська економіка продовжує перебувати під санкціями Заходу, і лише нафтове ембарго коштує їй просто сотні мільярдів доларів. Таким чином, повторне, наприклад, подвоєння військ призвело б до банкрутства країни за кілька років. Я вам нагадаю, що Російська Федерація розпочала своє вторгнення в Україну з чисельністю в 200 приблизно 50 тисяч військових, які стояли на кордоні. Таким чином, як зазначає газета, такий сценарій маловірогідний. Ну а наступною новиною є те, що президент України Володимир Зеленський анонсував введення нового механізму бронювання працівників підприємств від мобілізації. Тобто, за його словами, в Україні буде налагоджено такий справедливий механізм, який має захистити працівників від військового призову. Ця ініціатива має надати гарантії спокою для бізнесу та його працівників у період загострення військової ситуації. Президент підкреслив важливість діалогу між бізнесом і державою у питанні забезпечення захисту працівників від мобілізації, а також він висловив переконання, що збереження економіки країни є надзвичайно важливим, але не слід забувати про необхідність забезпечення ротації військовослужбовців на передовій. Таким чином, президент підкреслив необхідність знайти формат підтримки чесного бізнесу, який відкрито сплачує податки, а також Зеленський підкреслив, що такий захист від держави має поширюватися не лише на керівників та власників компаній, але й на їхніх працівників. Ну а далі Олаф Шольц висловив сподівання, що Сполучені Штати Америки невдовзі ухвалять рішення щодо фінансової підтримки України. Канцлер Німеччини висловив оптимізм стосовно схвалення пакету допомоги для України від США. Тобто він наголосив на необхідності постійної підтримки України, щоб країна могла ефективно захищати себе. Шольц закликав як США, так і країни-члени Європейського Союзу збільшити свої внески, щоб запобігти розрахунку російського президента на те, що начебто партнери втомляться від допомоги Україні. А також Шольц підкреслив значення збільшення внесків з боку всіх країн-членів Європейського Союзу, а не лише США, для забезпечення необхідної фінансової підтримки. Крім того, Шольц висловив задоволення тим, що Європейський Союз затвердив фінансову допомогу для України до 2027 року на суму в 12 мільярдів євро щорічно. Таким чином, загалом, вони виділяють 50 мільярдів євро. А також Олаф Шольц нагадав, що Німеччина цього року виділила понад 7 мільярдів євро на військову допомогу Україні. Ну і на завершення. В Російській Федерації з 1 березня будуть заблоковані великі VPN-сервіси. Я вам нагадаю, що VPN-сервіс дозволяє користувачам обходити блокування сайтів в країні. Голова Ліги безпечного інтернету назвала VPN таким «порталом в пекло» і застерегла від їхнього використання через ризики для особистої безпеки. Хоча повне блокування VPN в Росії і неможливе, але влада планує обмежити доступ до цих сервісів. Особливу увагу приділяють сервісам американських компаній, таких як Meta, яка, до речі, є власником соцмереж Facebook та Instagram. А я вам нагадаю, що станом на кінець січня в Росії користувачами VPN-сервісів користувалися 20% громадян. Це дуже високий показник, який вказує на значну популярність сервісів для обходу блокувань сайтів.
Я вам дякую за перегляд. Підпишись обов'язково на канал. До зустрічі.